Доброго дня, шановні глядачі, це знову з вами я, ваш Почекун. Ми дочекались і накінець-то змогли прийти на роботу, тоді коли пані Діана також змусила себе зовсім не трошки чекати і теж з'явилась в офісі. Подивіться на свої годинники. Котра година? Так. І в цій годині, лише в цій годині вона з'явилася тут, щоб прикрасити це чудове місце і до того прекрасне ще з собою. От. І знаєте, що ми в неї хочемо спитати? Глядачі, що ви хочете спитати? Питайте в коментарях. От. Наразі нічого ми в неї питати не будемо, тому що вона керівник. А керівники ніколи не відповідають прямо на ваші питання. Тому давайте ваші питання криво, давайте їх з граматичними помилками, а вона вже буде виправляти. Адже вона знає, як виправляти помилки. Вона знає, як їх створювати. Вона знає, як їх лілеяти. Вона взагалі обожнює помилки. Подивіться, в неї вже починається оргазм мозку. Так. Якщо вам подобається оргазм мозку, дзвоніть до Діани, вона влаштує вам оргазм мозку. Все, шановні глядачі, на цьому ми завершуємо цю трансляцію. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте і лишайтеся зі мною. Ваш Почекунчик.